Навіщо ми обираємо депутатів? Які проблеми вони мають вирішувати? Як працюють місцеві органи влади? Чим займаються та за що відповідають міський, селищний та сільський голова? Все, що важливо знати про децентралізацію та місцеве самоврядування у новому проєкті телеканалу «Погляд. Довідник свідомого громадянина». Вітаю! Ви дивитесь проєкт «Довідник свідомого громадянина». З вами я, Сергій Гапон. Сьогодні я розповім вам про те, як можна вирішувати долю вашого населеного пункту чи району, в якому ви проживаєте, шляхом участі у громадських слуханнях. Громадські слухання – це одна з найбільш поширених форм здійснення місцевого самоврядування. Присутніми на громадських слуханнях можуть бути всі бажаючі, а от голосувати можуть лише жителі населеного пункту або окремого району. Їх ініціаторами можуть виступати окремі люди або місцеві осередки, організації та об'єднання. На громадських слуханнях розглядається питання, що турбують громаду населеного пункту. Вони повинні відноситися до відання місцевого самоврядування. Відбуваються вони в відкритому режимі, за необхідності проводиться аудіо чи відеозапис. Місце проведення громадських слухань визначається місцевим головою або ініціаторами слухань. Зокрема, вони можуть проходити в комунальних приміщеннях або на вулиці. Призначаються громадські слухання на дату не пізніше, ніж через 14 днів від реєстрації ініціативи. Громадські слухання можуть проводитися з різною метою, зокрема, участь у діяльності місцевої влади, яка стосується розвитку міста, селища або села, донесення до органів влади думки громади з того чи іншого питання, наприклад, постачання води, необхідність зменшення тарифів, хаотична забудова міста тощо, відстоювання інтересів громади перед вищими владними структурами, наприклад, незгода з невигідним проєктом бюджету. Щоб ініціювати громадські слухання, потрібно виконати декілька умов. Написати на ім'я міського, селищного чи сільського голови звернення про бажання провести громадські слухання. Закріпити підписами від 3 до 5 мешканців із зазначенням їх адреси. Подати його особисто або направити листом до секретаріату місцевої ради. У зверненні необхідно зазначити час та місце запланованих громадських слухань, тему або питання, які пропонуються до розгляду, пропозиції щодо запрошених посадових осіб. Розпорядження про проведення громадських слухань видає місцевий голова не пізніше, ніж через 5 днів після реєстрації ініціативи. Призначають їх на дату, що не перевищує 14 днів від цієї дати. Не пізніше, ніж через 5 днів після виходу розпорядження на офіційному сайті Ради має з'явитися оголошення про проведення громадських слухань. Проводяться громадські слухання наступним чином. Спочатку реєструються учасники, обирається голова, секретар та лічильна комісія. Потім заслуховуються доповідачі та відбувається обговорення питань. Після цього зареєстровані учасники голосують за пропозиції і підраховуються голоси. І в кінці складається протокол з результатами громадських слухань, який підписується головою і секретарем зборів та оприлюднюється у визначений протоколом спосіб. Зверніть увагу, що для реєстрації потрібно мати паспорт. Право голосу мають лише зареєстровані учасники, які мешкають у районі, стосовно якого проводиться громадське слухання. У протоколі громадських слухань має зазначатися виклад перебігу слухань, тема, час та місце їх проведення, кількість учасників, пропозиції, які були висловлені в ході слухань, результати голосування, а також звернення і рекомендації учасників. До протоколу додаються запитання, звернення та пропозиції, що були оголошені на громадських слуханнях та подані громадянами до головуючого і секретаря під час їх проведення. За результатами громадських слухань приймається одне з наступних рішень: врахувати пропозиції, відхилити пропозиції з обов'язковим зазначенням причин такого відхилення, частково врахувати пропозиції. В даному випадку зазначаються і причини цього рішення, і заходи щодо реалізації частини врахованої пропозиції, і відповідальні за це посадові особи. І наостанок хочеться дати вам декілька порад. По-перше, готуючись до громадських слухань, зверніть увагу на розробку їх сценарію або плану проведення. Визначальними моментами у підготовці такого плану є мета, тема та склад учасників слухань. Від цих складників залежить як зміст дискусій, так і успіх самих слухань. Пам'ятайте, результати громадських слухань є вагомим аргументом при прийнятті рішення щодо подальшої долі вашого міста, селища, села або району. Хочете змінювати життя на Київщині на краще? Пишіть на офіційну сторінку Олексія Зіневича або телефонуйте 097 111 91 91 063 111 91 91.